Почати з останнього. Хочу сказати, що Батьківщина завжди мала своїх кандидатів і свою команду, яка готова була будь-коли взяти на себе відповідальність і одночасно виставити кандидатур на всіх майже посад в області і взяти на себе відповідальність перед громадою. Щодо пропозиції на підтримки на того чи іншого кандидата, з конкретною пропозицією до нас ще не звернулися. Щодо об'єднання, я рахую, що команду коаліційну і в обласній раді, і в міській раді Батьківщина має право взяти на себе таку ініціативу, тому що ми маємо великий досвід роботи у відповідних радах, і якщо в контексті того, що я не сказав, готові також і надалі нести цю відповідальність перед суспільством. Тому ми поки що не знаємо, чи готові ми піти на те, що нам хтось буде пропонувати десь там об'єднатися. Все-таки ми, як політична сила, готові і всім демократичним силам об'єднатися біля нашої політичної сили. І ми готові їх підтримувати, надати їм всіляку підтримку методичну і політичну, досвід, поділитися з нашим політичним досвідом. І тоді ми готові надалі. Хто готові підтримувати нас як політична сила, яка перша була і на Майдані, і ми вийшли з ініціативи щодо вступу України в Євросоюз завжди. Якщо є такі депутати і політичні сили, якщо нас будуть підтримувати в цих напрямках, ми дійсно готові з ними разом підтримувати ці принципи. Тобто, але категорично у вас немає несприйняття якоїсь політичної сили в міській раді, з якої ви ні за яких обставин не будете входити в коаліцію? Ви розумієте, я рахую, що вже настав час, коли люди вже довірили відповідних політичних силам. Я вже не говорю про тих, що займалися брудними технологіями, да? То сьогодні вже потрібно якимось чином об'єднати всіх і почати реально, тому що люди вже устали від цих роздорів, від цих спорів між собою. Потрібно реально об'єднатися і почати щось робити для людей, а не ділити крісла. І ви пам'ятаєте, після Революції Гідності я заявив, що я не претендую на посаду заступника голови обласної ради або інше, бо всі думали, що от Мунтян там йде для посади. Я відмовився, хоча така можливість у мене була, я відмовився заради того, щоб показати, що ми не боремося за посад. Якщо люди нам довіряють і хочуть цього, то ми готові поставити свої плеча і допомагати, і підтримувати. А про підтримку якогось кандидата на мера, друге питання.